45 діб у зоні АТО були для рятувальника Миколи Лади чи не найважчими в житті. Він займався спорудженням фортифікаційних конструкцій на Краматорському військовому аеродромі. Чоловік відповідав за наявність оборонних окопів, бліндажів та сховків для техніки. Намагався будувати усе відповідально, адже від міцності стін та перекриттів залежало життя наших бійців. Взимку позиції наших військових були відкритими для ворога і постійно зазнавали обстрілів. Той табір був в лютому місці. Прошлого року був під обстрілом. Ну, і ті хлопці військові, що там були, показували нам пошкоджену техніку, апаратуру, яку осколками посікло. Тобто було прийнято рішення техніку ховати. Ну, особовий склад і техніку. Також інженер виїжджав на спецоперації, прокладав дороги до недоступних місць та наводив переправи. Каже, природні умови на сході України не порівняти з Рівненщиною. Земля там тверда і весь час нещадно світить сонце. Земля важка, техніка працює на износ, тобто умови праці важкі. Поруч з аеродромом весь час вирувала війна. Щовечора вояки лягали спати під відлуння обстрілів. Під час тривоги ховалися у бронежилетах та касках до спеціально облаштованих підвалів. Чоловікам дивом вдавалося уникати небезпеки. Раз було, зацепили сигнальну ракету, викликали саперів, прибули сапери військові. Прибули сапери, знайшли одну розтяжку, яка не спрацювала. Ну, тобто вони її знешкодили. І ми далі продовжили працювати. Попри небезпеку для власного життя, пан Микола готовий за потреби повернутися на передову та боронити країну. Чоловік обіцяє зробити все, аби війна ніколи не прийшла до його рідної домівки. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».